Закупівлю техніки та насосів на самому підприємстві «Водгео» назвали новим подихом. Адже така масштабна модернізація вже й не пам'ятають, коли була. Новенькі насоси, які нині закуплені за рахунок субвенцій з державного місцевим бюджетом на здійснення заходів соціально-економічного розвитку, значно покращать послугу з водопостачання. На підкачуючій насосній станції, що забезпечує мешканців 52-го та 53-го мікрорайонів водою, подібне сучасне обладнання працює вже давно. Переконались у його надійності і ефективності. Тримається тиск, ну, там, в залежності від станції, від 2 до 3 атмосфер. Але для того, щоб забезпечити 9-поверхові будинки, нам цього тиску недостатньо. І для того в місті знаходяться підкачуючі насосні станції, які, на яких зараз розміщені насоси К20х30 з електродвигунами потужністю 4 кВт в середньому. І для того, щоб мати, але в нічний час ми не можемо нормально забезпечувати ці 9-поверхівки водою, тому що збільшується тиск мережі і можливі аварії в цих будинках. Тому було запропоновано придбати дані насосні станції, які нам нададуть можливість подавати цілодобово в 9-поверхівці, 14-поверхівку воду з постійним тиском. Крім того, що Сміла буде із цілодобовим водопостачанням, дані насоси ще й дозволять значно зекономити електроенергію. Так що буде цілодобове водопостачання по місту, дякуючи вам, по всьому місту. Це дуже важливо, да, по всьому місту. Да, збільшиться реалізація, раз. По-друге, надходження коштів і зменшиться споживання електроенергії. Оптимальний варіант. А це що ж ми сказав головний інженер? 50% економії електроенергії. За рахунок того, що насосні станції меншої потужності. Кожна насосна станція, вони, режим роботи змінений. Якщо на сьогоднішній день у нас в роботі постійно один насос і електродвигун не працює 4 кВт. То дана насосна станція в залежності від розбору, вона аналізує тиск розбору води, аналізує тиск в системі водопостачання, дає команду, і насос підстраюється в залежності, видає необхідну потужність від потреби. У разі, якщо не вистачає роботи одного насоса, включається в роботу другий. Тобто гнучка робота. Придбання цього насосного обладнання за кошти субвенцій з державного бюджету стало можливим за сприяння народного депутата Олександра Завітневича. Тож він під час робочої поїздки на власні очі подивився, як працює подібний насос. Обговорили і подальші плани запровадження енергозбереження на «Водгео». У нас на сьогоднішній день ми закриваємо питання по підкачуючим насосним станціям. У нас ще є другий підйом, Сергій Володимирович, що енергоефективність і енергозбереження. У нас там ще роботи не початий крат. Заміна саме насосного обладнання. Ну, трубопроводи нам не принесуть енергоефективність, а заміна насосного обладнання. Наразі вже 9 насосних станцій на загальну суму 2,4 мільйони гривень отримано підприємством. Одна станція, вартість якої 422 тисячі гривень, буде доставлена у першому кварталі 2022 року. Встановлення цього обладнання підприємство почне теж вже з січня нового року. Міський голова також відзначив, що завдяки прочистці свердловин цілодобове водопостачання має бути безпроблемним і влітку. У нас вже в резерві є свердловини, тому що їх до цього часу, до минулого року, не було в резерві на свердловини. До 2021-го вже в резерві на свердловини забезпечить. Крім того, зараз ми поїдемо на об'єкт, де у нас смоктувальна машина, і в січні приїде у нас гідродинамік. Це дасть забезпечить можливість чистити свердловини, щоб підвищити дебіт води, по-перше. По-друге, прохождаємось води, тому що труби замулені, вони своїми силами. І крім того, дасть ці два автомобіля, які єдині на Черкаську область, які будуть в парі працювати, будуть заробляти кошти, я думаю, і по інших територіальних громадах. Для приватного сектору. І по інших територіальних громадах. Не тільки в Смілі, а ще й в Смілі. Мулов-смоктувальну машину отримали декілька тижнів тому. Тоді на перші випробування зібрався ледь не весь техперсонал «Водгео», адже нового обладнання тут не бачили багато років. А з такими можливостями взагалі на підприємстві автомобіля не було. Для виконання подібних робіт доводилось орендувати техніку. Тепер, твердять, і самі зможуть заробляти кошти. Під час візиту нардепа новопридбаний автомобіль спецтехніки теж оглянули. В нього нормальний режим – це робота через верхній забор. Там, опять же, такі через гідравліку відкривається, закривається
затвор, є пульт керування. Його основне відмінність в тому, що він іменно мул може качати. Це головне для нас, тому що в нас замовленість мереж дуже велика, і коли будемо очищаються ціні мережі, тому треба одразу вибирати із сусідніх колодців, щоб не було замулювання взагалі мережі. Ця машина працює в парі з гідродинаміком каналу «Промивна машина», та що прийде в січні. Ця 2450 і 2,8 мільйона, просто не все ще обладнання в Україні. Обіцяють. Це «Бучшляхмаш» нам виграв тендер, вони зайшли, в принципі, задоволені. Ну, ще не працювали на ньому. Вже національний виробник. Да, національний. Вже на початку нового року приїде другий автомобіль «Гідродинамік» каналу «Промивний». Із муловсмоктувальною машиною вони будуть працювати в парі. Тоді планують одразу розпочати з прочистки власних мереж. Раніше такого автомобіля не було, такої машини, так? Місця взагалі не було. Немає. Це перше в місті. Іменно мулосос. І гідродинамік. У нас є гідродинамік 91-го року. Виробництво, але він літнього він може працювати тільки в літній час, а прийде гідродинамік, який зможе працювати і зимою, і літом. І крім того, ми замовляли послуги підрядних організацій по прочистці наших каналізаційних мереж, то в них вартість коливається від 80 до 100 тисяч в сутки. Тобто от економимо. Ми зекономимо. Вони ж теж в парі. 80-100 тисяч. Але вони проходять по 300-500 метрів мереж в сутки, за день. І ми будемо працювати тепер на своїй техніці, економити. Ми зекономимо і почистимо. І в тому числі ліньовки ми почистимо по місту. В принципі, дуже для нас необхідне обладнання. Так що дякуємо вам. За допомогу. Давайте подякуємо всім платникам податків. Да, платникам податків. Що спрямували тут, це перемога всім. Тож, вже з початку наступного року на підприємстві «ВодГео» приступлять до монтажних робіт щодо встановлення насосного обладнання на ПНС та займуться прочисткою мереж.